Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Оздоровлення під час війни, як у Дніпрі отримати направлення на санаторно-лікувальне, на санаторно-курортне лікування. Сьогодні в наших гостях Анна Наливайко, начальниця відділу з питань оздоровлення населення управління соцзахисту департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Пані Анна, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, скільки людей в цьому році власне планують відправити на санаторно-курортне лікування? Так, доброго дня, вітаю, дякую за запрошення. Санаторно-курортне лікування. Ми продовжуємо практику оздоровлення, наш департамент соціальної політики Дніпровської міської ради. І в поточному році ми запланували направити на санаторне лікування 291 громадянина, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, 132 учасника бойових дій та 300 дітей з інвалідністю із супроводжуючими. Тобто у нас окремо є категорії чорнобильців, так, афганців, і окремо це військовослужбовці, і це і учасники, АТО, і ООС, вірно? Ні, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших держав. Ми працюємо відповідно певних комплексних соціальних програм, і по нашим програмам розписані певні пільгові категорії, з якими ми співпрацюємо і направляємо на оздоровлення. Чи є якесь обмеження у віці? Ні, щодо дорослих немає. Якщо говорити про діток з інвалідністю, то відповідно до положення, щодо якого ми працюємо, дітей з інвалідністю ми направляємо з трьох років. Розкажіть, будь ласка, скільки вже оздоровилося, власне, у 2021-му і цьому році, які є цифри? В минулому бюджетному році ми направили 158 дітей з інвалідністю на санаторно-курортне лікування, 70 учасників бойових дій в Афганістані та 189 громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Що саме по собі передбачає санаторно-курортне лікування? Це певний комплексний підхід до оздоровлення, який передбачає собі безпосередньо перебування громадянами у закладі, харчування та отримання повного переліку лікувальних процедур відповідно до профілю захворювання громадян. Це зазвичай якісь санаторії чи курорти, як багато? Це санаторно-курортні заклади, які мають ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики та певний рівень акредитації. Щодо наших програм, ми запрошуємо завжди перший або вищий рівень акредитації. Тобто це найкращі послуги, які ми хотіли б надати нашим громадянам. От якщо говорити про нашу область, в яких, можливо, районах розташовані такі санаторно-лікувальні заклади, розкажіть, будь ласка, детальніше, які там умови? В нашій області розташовані три заклади вищої категорії. Це санаторій-курорт Орлівщина, санаторій Сонячний та санаторій Славутич. Це заклади вищої категорії, які мають ліцензію, як я вже зазначила, та рівень акредитації вищий. Це повністю облаштовані заклади, в тому числі і за таких за сучасних наших реалій. Це мають і захисні споруди, певні лікувальні процедури, комплекси або ж поліклініки, де наші громадяни отримують свої лікувальні процедури. Які це можуть бути процедури? Відповідно до профілю захворювання громадян. Наші громадяни прибувають до закладу з медичною довідкою, де зазначено профіль захворювання. Лікар оглядає цього громадянина і призначає процедури. Або ж це якісь ванни відповідно до профілю захворювання, або питна вода, яка для шлунку має позитивний вплив, або ж масажі, або реабілітаційна кімната. Тобто це треба дивитися по профілю захворювання громадян. Я так розумію, що всі ці так заклади вони розташовані в максимальній природі, де так, чисте повітря. Так, наша область – це лісова місцевість, річка, наприклад, курорт Орлівщини – річка Самара, Сонячний – це Павлоградський район і Славутич – Верхньодніпровськ. А хто має право на санаторне лікувальні? Щодо нашої програми, ми маємо три пільгові категорії. Це діти з інвалідністю із супроводжуючими, це або батьки, або особи, які над ними встановили опіку, громадяни постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, та учасники бойових дій в Афганістані. Це ті три категорії, з якими ми співпрацюємо, направляємо на оздоровлення. На оздоровлення ми направляємо шляхом укладання тристоронніх договорів між громадянами, департаментом соціальної політики та безпосередньо санаторно-курортним закладом. Після того, як наші громадяни уклали договір, і, до речі, вони самостійно обирають і заклад, і дату оздоровлення. І в перший день оздоровлення вони прибувають до закладу і оздоровлюються. Дорослі громадяни – 18 днів, а діти з інвалідністю супроводжуючими – протягом 21 дня.
До речі, а як подати заявку на оздоровлення? Як довго можна чекати, все ж бути в черзі? Черга у нас дуже велика. Черга розташована у нас в управліннях соціального захисту за місцем реєстрації наших громадян. Вони видають облік таких громадян. Громадянам треба звернутися до управління за місцем своєї реєстрації, подати заяву і очікувати. Як багато потрібно документів збирати? Для подання заяви лише заява і медична довідка за формою 070 для отримання безпосередньо такого оздоровлення. І я так розумію, що потрібна ще довідка про інвалідність, якщо така є? Звичайно, або пільговий, звичайно, всі ці люди, вони дають статус. Пільговий статус, так, підтвердження пільгового статусу. Я так розумію, що бажаючих дуже багато. Дуже багато. У нас велике місто, дуже багато пільговиків, і програма користується попитом, бо громадяни і обирають і заклад самостійно, і безпосередньо дату, з якої почати оздоровлення. Це величезний плюс. Чи все ж в цьому році через війну скорочували цю програму? Ні, не скорочували. Ми намагаємося максимально направити наших громадян на оздоровлення. І в поточному році ми вже оздоровили 120 діток з 300 дітей з інвалідністю. Це вже фактично оздоровлено. Зі 132 ми вже 20 громадян оздоровили з числа категорії учасників бойових дій. Багато запланували на серпень, на вересень та жовтень. І чорнобильців 56 з 291. Я так розумію, що, до речі, програми, зокрема, для чорнобильців, здається, унікальна в Україні. Так, ми дійсно є в цьому позитивними, оскільки ми для громадян другої категорії ми розробили таку програму. Якщо чорнобильців першої категорії підтримує держава, то наше місто підтримує більше другу категорію. Угу. Хоча першу ми також залучаємо, вони мають право направитися на санаторно-курортне лікування, звісно. Наскільки на сьогодні є таке оздоровлення, от, на вашу думку, важливим? Вважаю, що дуже важливо, оскільки і навіть в воєнний час ця програма користується попитом. Наші громадяни отримують що в закладі? Лікувальні процедури, зміну свого навколишнього середовища, навіть в умовах воєнного стану, так, коли зараз психічний стан наших громадян дуже доволі складний, так, в умовах сучасних реаліях, то наші громадяни зміцнюють свій стан здоров'я. Вони трішечки перемикаються і протягом 21 дня дітки оздоровлюються, і дорослі 18 днів. Звичайно, що це важливо. І ми максимально прагнемо навіть в умовах воєнного стану якось підтримати громадян, максимально намагаємося. А чи потрібно, власне, щось оплачувати, там, наприклад, харчування чи якісь внески робити? Ні, громадянам ні. Ми сплачуємо за фактичну кількість днів перебування громадян у закладі. Тобто, коли громадяни вже повертаються до міста Дніпра, вони нам надають певні документи, ми оплачуємо на розрахунковий рахунок закладу відповідну суму коштів. Нагадайте, будь ласка, скільки днів чи в кожного пора по-різному? Дітки з інвалідністю протягом 21 дня оздоровлюються з супроводжуючим, а дорослі громадяни протягом 18 днів. Це доволі таки багато. Я так розумію, що саме цього терміну вистачає, звичайно, на процес лікування. І хочу уточнити, що у всіх закладах є лікарі, вірно? Так. І все лікування приходить під наглядом. Головні лікарі є, медсестри, певний лікувальний персонал, який спостерігає за нашим громадянам, звичайно. До речі, а чи боялися люди все ж подаватися до цієї програми перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Спочатку, ну, декілька місяців були обдумували, але все ж таки, як бачите, ми вже майже половину оздоровили з запланованої кількості осіб. Який чуєте зворотній зв'язок? Різний. Буває так, що важкувато доїхати до закладу. Наприклад, в Закарпатській області є заклади, які в лісах, в горах знаходяться, тобто дуже проблематично. А так, загалом, отримуємо позитивні відгуки на лікування, на відношення персоналу, на спілкування з громадянами та навіть зміна обстановки дуже позитивно впливає на наших громадян. Якщо щось не так, щось комусь не сподобалось, або просто не знайшли спільну мову з якимось та персоналом закладу, чи можливо до вас подавати якусь скаргу, чи повідомляти про це? Як тоді ви реагуєте? Коли громадяни нам до нас приходять і надають документи для оплати, ми завжди спілкуємося щодо того, чи готові вони написати відгук. Ми завжди за реальні відгуки. Ми маємо розуміти, як нам співпрацювати в наступному році. Хто бажає, той пише відгук, хто ні. Зазначають, яке лікування було, які процедури, як проживання, чи був купальний сезон. Тобто, ну, бувають різні випадки. Бувають випадки, коли громадяни відмовляються там, в зв'язку там, з сімейними обставинами, чи на роботі викликали. Різні обставини бувають. Рідко, але бувають.
Також хотілося вас запитати, от мені здається, що все ж є маленький відсоток людей, які можуть сприймати таке лікування як відпочинок або відпустку, і там, наприклад, навіть можуть там шукати або брати з собою, не знаю, якісь алкогольні напої чи щось таке шкідливе. Чи були якісь такі випадки? І нам про це не відомо. Ми з громадянином уклали договір, і громадянин на свою призначену дату відбуває до закладу, проходити лікувальні процедури. І бачимо ми його вже після того, як він прибуває до міста Дніпра. Ну, і тобто від власне самого закладу ви таких скарг ніколи не отримали? Ні, ще не було. Сподіваюся, і не буде. Це супер. Скільки фінансів виділяється на таку програму? Той рік та цей? Звичайно, що і в поточному році, і в минулому році в бюджеті Дніпровської міської територіальної громади є певна сума. Якщо говорити про минулий рік, то в минулому році це було для дітей з інвалідністю 3 мільйони 245 тисяч гривень, для учасників бойових дій 745 тисяч 800 гривень, і для чорнобильців це була сума у розмірі 1 мільйон 800 гривень. В цьому році бюджет було трішечки збільшено, майже в половину, для дітей з інвалідністю 6 мільйонів 489 тисяч, для громадян постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи 3 мільйони, і для учасників бойових дій 1 мільйон 320 тисяч гривень. Тобто, як бачимо, бюджет у нас зріс в зв'язку порівняно з позаминулим роком. Ну і наостанок кілька слів, власне, запрошення дніпрян до такої програми. Звичайно, всі громадяни, що мають пільгову категорію, можуть звернутися до управління соціального захисту за місцем реєстрації, своє місце реєстрації, та подати заяву, якщо є бажання направитися на санаторно-курортне лікування. Я дуже дякую вам за інформацію цінну. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була начальниця відділу з питань оздоровлення населення управління соціального захисту департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Анна Наливайко. Говорили про оздоровлення під час війни, про те, як у Дніпрі можна отримати направлення на санаторно-курортне лікування. Власне, така програма в нашому місті, вона дуже унікальна і мало не єдина в Україні. І під час війни вона не скорочувалася і не зупинялася. Це дуже радує. Також хочеться вам нагадати, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. Ми чекаємо ваших пропозицій, ваших тем, що вас турбує, що вас цікавить, що б ви хотіли послухати, почути. Або ж у вас є, або ж ви експерт у якійсь даній сфері, чи у вас є хтось знайомий, хто б міг об'єктивно нам розповісти, що цікаве в економіці, політиці чи фінансах. Ми завжди потребуємо нових облич. Тож наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Шукайте дописи прес-центру, дзвоніть нам, пишіть, все побачимо, про все розкажемо. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».